Північна Корея пригрозила розпочати війну у випадку провокації з боку США. У міністерстві закордонних справ КНДР заявили, група кораблів, яку США спорядили до берегів Корейського півострова, може завдати удару по країні. Обхен'яні вважають, відносина з Америкою та її союзниками тільки погіршуються. Вашингтоні погрози заяви обхеняна не коментують. Однак підтвердили, авіаносець Карл Вінсон справді перебуває на відстані ракетного удару від берегів північної Кореї.